Доброго вечора, це програма Prime Аналітика, і я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії професор, доктор політичних наук, кандидат юридичних наук Валентин Якушик та політик, доктор економічних наук Віталій Скоцик. Вітаємо, найближчим часом говоримо про таке. Парламент ухвалив закон про банки. Чекають гроші МВФ. Немає грошей на таксі. Під Кабміном протестувальники вимагають запустити громадський транспорт. Скульптури дітей засновників Києва переодягнули в костюми спецзахисту на підтримку медиків. Другий етап послаблення карантину в Україні можливий уже 22 травня. Що дозволить українцям і за яких умов, розповів президент у своєму традиційному вже відеозверненні. Другий етап пом'якшення карантину планується на 22 травня. Він торкнеться, зокрема, спортивних змагань, роботи готелів, проведення ЗНО та іншого. Я знаю, що всі зараз не розуміють, яким буде літо, як планувати відпустку, коли дозволять літаки, коли дозволять потяги, коли знову запрацюють кінотеатри, пляжі, метро. Відповідь проста. Все це залежить від нас з вами. Кожен наступний етап пом'якшення можливий тільки тоді, коли ми досягнемо конкретних показників. Зокрема, помірної кількості нових випадків захворілих та некритичного завантаження ліжок у лікарнях. Простими словами, щоразу, коли ви не надягаєте маску і ризикуєте заразити інших людей, ви самі ж віддаляєте відкриття ресторанів, пляжів та всього іншого. Зрозумійте, нам взагалі не складно підписати папірець і хоч завтра відкрити метро або дозволити концерти. Та якими будуть наслідки? Мільйон захворілих на коронавірус. І тоді замість пом'якшення доведеться посилювати карантин. Я вкотре прошу вас порівняти нашу статистику та показники інших країн, зокрема сусідів. Нам вдається втримувати ситуацію завдяки вчасним діям та вашій підтримці. Давайте це продовжимо. Хто з вас хоче по 20 тисяч захворілих щодня? Хто хоче тисячі смертей щодня? Щоб лікарі падали від перевтоми? І щоб моторошні картинки з фільмів про апокаліпсис стали реальністю на вулицях вашого міста? Впевнений, цього не хоче ніхто. А тому, будь ласка, будьте відповідальними та робіть кроки назустріч. Носіть маски, коли потрібно вийти на вулицю. Дотримуйтесь заходів гігієни. Кожен з нас має бути невід'ємною частиною єдиного війська. І тільки тоді ми переможемо хворобу. Наша зброя – терпіння, дисципліна та відповідальність. Наступні дні ключові. Давайте зберемось і зробимо все для настання наступного етапу пом'якшення карантину. Це тільки в наших руках. Будьте здорові, дорогі українці. Бажаю вам 36 і 6. Бережімо себе, збережемо Україну. Сьогодні окремою постановою уряду українцям дозволили збиратися групами до 8 осіб при дотриманні масочного режиму. Окрім цього, на літніх майданчиках ресторанів чи кафе за одним столиком можуть сидіти 4 людини, щоправда, з дистанцією 1,5 метри. Нагадаю, перший етап пом'якшення карантинних обмежень в Україні діє ще з 11 травня. Окрім Львівської області. Проте Шмигаль вкотре наголосив, часткове зняття обмежень не означає, що коронавірусу більше немає, або ж він став менш небезпечним. У столиці сьогодні нові протести. Київ охопили некарантинні затори. Центр міста перекрили десятки автобусів, під Кабміном люди вимагали відновити рух транспорту та відкрити метро. Зокрема, підприємці-перевізники хочуть поновлення міжміського та міжнародного автобусного сполучення. Решта пікетувальників – люди, котрі не мають можливості добиратися на роботу через відсутність громадського транспорту. Під гаслами «Ми хочемо жити», «У мене немає грошей на таксі»,
Припиніть гібридний карантин. Під Кабміном зібралося понад сотня мітингувальників. На вимоги мітингувальників відреагував прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Відновлення роботи транспорту, каже, це третій етап послабленого карантину, тож доведеться ще трішечки потерпіти. Близько місяця. На жаль, метро і міжміські або приміські перевезення сприяють надзвичайно швидкому і широкому поширенню хвороби і цієї епідемії в країні в цілому і унеможливлюють локалізацію засобами якраз адаптивного карантину. Тому лише з третього етапу ми зможемо дозволити собі, не на другому, на третьому етапі ми зможемо дозволити запроваджувати при певних правилах, при певних дотриманнях санітарної, гігієнічної, епідеміологічної дисципліни і поведінки, зможемо запроваджувати відновлення роботи приміського транспорту, далі міжміського транспорту, далі метро. Сьогодні ми хочемо запитати у наших глядачів, чи варто відновити роботу громадського транспорту вже зараз. Телефон для голосування ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. І я нагадую, ви також можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки теж безкоштовні. Отож, починаємо обговорення. Пане Віталію, давно ви в нас не були, я надаю вам слово першому. Отож, на вашу думку, буцімто карантин пом'якшили, але реально його продовжили. Буцімто дозволили працювати людям, відкрилися, ну, скажімо так, деякі заклади, але при тому всьому люди технічно, фізично не мають можливості до них добратися. Ну, в мене є таке хороше визначення для даної ситуації, яке звучить таким чином – безглузда реальність. Тобто це реальність, але безглузда. І в нас таке враження взагалі, що уряд та й більшість Верховної Ради, якщо не всі, поводять себе як такі шадунливі діти, знаєте, от я попробую, якщо батьки дозволять, то так і буде. Але тільки батьки дадуть по потилиці, то тоді зразу ми не будемо це робити, що ми хотіли зробити. В даному випадку роль батьків виконує або українське суспільство, або міжнародна спільнота. От ви побачите, що буде з літаками. Сьогодні, там і вчора, міністр інфраструктури почали говорити про те, що вони там заявляють. Ryanair хоче літати, Wizz Air хоче літати, там, чеські авіалінії хочуть літати, Люфтганза. Якщо ми не скажемо, що ми дозволяємо, ви літати не будете. Захоче летіти Люфтганза, ви відкриєте аеропорти, аж гай зашумить. І все буде працювати, але все буде літати. Але це від уряду багато залежить, пане Віталію? Це залежить від уряду, але це говорить, що в уряду немає політики і стратегічного бачення. Точно так само те, що прем'єр сьогодні виступав у Верховній Раді. Він ще день тому говорив про те, що метро ми відкриємо невідомо коли. Ми не відкриємо зараз міжобласні перевезення і міжнародні. Треба було вийти перевізникам сьогодні під стіни Верховної Ради на Європейську площу і прогукати на весь світ про те, що ми не згодні, як зразу риторика змінюється. Тобто таке враження знову, що от відбувається таке якесь ситуативне управління державою. Дехто куди навіть вітер повіє, те й ми будемо робити. Але якщо ніхто нічого не каже, ну то так воно й буде, як ми отам ідемо тим шляхом. Дехто навіть каже, що продовжується 95-й квартал, тільки то, що під куполом Верховної Ради. У нас є два телефонні дзвіночки. Доброго вечора, прямому ефірі. Хто ви, звідки ви, назвіться? Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання. Ми трохи спільні вас зв'язати. У мене два питання, пане Руслан. Слухаю вас. Пане Руслан, я хочу вас підтримати, ви дійсно порядочний, чесний журналіст. Перед тим, щоб задати питання, я хочу вас подякувати, що такі люди потрібні. Але я вас не можу дивитися, тільки слухаю. Ну, скільки я вже до вас звертався. Я тим можливо, допоможіть мені хоч планшет такий, щоб я мог вас дивитися, вам написати, щоб я мог і в інші канали, там, 112, Євроньюз, мог, де ви виступаєте, щоб я мог і вам написати. Нема в мене можливості, допоможіть, пане Руслан. Дякую вам. Скажіть, будь ласка. А тепер відносно питання. Тобто, треба транспорт відкривати. Відкривати потихеньку, треба запускати економіку, треба якось працювати. Це, ну, як це так? Одним можна, другим не можна. Слуги народу, ресторанам можна працювати, а простим людям не можна. Дякую, в них... Пане Руслан, допоможіть мені, будь, чекаю від вас.
допомоги. Дякую. Скажіть, будь ласка, ми вам від телеканалу відправили, бо ми вже вас пізнали, чашку нашу фірмову КРТ і смаколики. Чи отримали ви? Отримав, дуже дякую. Все, дякуємо вам. Добре, бачите, все ж таки пошта працює. І дайте, будь ласка, ще інший телефонний дзвіночок на лінії в нас. Доброго вечора, хто ви, звідки ви і ваше запитання? Доброго вечора, не мовчіть. Будь ласка, хто ви, звідки ви? Доброго вечора. Так, слухаємо вас. Питання ваше. Віктор Дніпро. Я хотів би сказати, що і ніхто і не запрещав. Ви пам'ятаєте, як була постанова ізначально по 10 чоловік. Я скажу за пригородний маршрут. От на дачі дачники зараз страдають. На велосипеді я сам приїхав на дачу. Значить, яка ситуація? Да лучше би зробили вони не по 8, як маршрутки, а по 20 гривень. Все одно 100 гривень бере таксист проїзд. Люди добираються автостопом на роботу і з роботи потім обратно. Ви знаєте, в селі роботи не всім хватає, всі працюють, многі сел в Дніпропетровске. Но маршрутники, у меня сосед рядышком живет, он бригадир этого маршрута. Он сказал, нам невыгодно, мы собрались в АТП, нам по 10 человек невыгодно, 2 льготчика и 8 человек по 8 гривен оплата, это чепуха. Мы только бензин будем прокатывать. Я ему говорю, давай по 20 сделайте, по 20, и вы перекроете все. И без льготчиков. Они не захотели. Теперь он ходит желтый весь, с женой он ругается, он плюется на всех, недоволен, потому что думали 2 недели карантин, а оказалось уже 2 месяца. Я думаю, что надо поднять проезд без льготчиков и 10 человек, как сказал Шмигаль, потому что кто будет потом отвечать? Да, дякую. Будет отвечать тот же Шмигаль. Зрозуміло, да. Бачите, це дикий капіталізм, такий ще первісний капіталізм. Але, пане Валентине, я бачу так, як по-професорськи занотовували, ви готувалися до, коли ви слухали і промову президента, і то, що Шмигаль говорив. На вашу думку, це ви погодитеся з вашим візаві, що це шоу, по суті, триває? Чи це якась, можливо, є якась в цьому якийсь більший зміст? Зараз вибачаюся, на ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Будь ласка, хто ви, звідки ви, ваше запитання? Волинь, я хочу сказати, що правильно роблять наші керівники, так як Зеленський, правильно роблять, що не відновлюють, бо буде біда. Зрозуміло. Дуже покривиться швидко. Дякуємо, дякуємо. Нас один чоловік приїхав, проповідував, і раз-два, все, 29 чоловік заразив. Дякую вам за вашу репліку. Отже, ви якраз почули і репліки, дві за те, що карантинні заходи треба більш так тримати в такому первісному виді, не пом'якшувати. Але при тому всьому, звідки от президент, він, знаєте, як пасочка, він світився, як нова копійка. Звідки в нього такий оптимізм? Ну, от колега Віталій правильно сказав, що є дуже сильні елементи шоу. Це власть не очень опытных людей работать по содержанию, но по форме у них получается красиво. Я соглашусь со звонками, что есть очень много несправедливости социальной, и более того, она усугубляется безголовостью тех, кто принимает решения, не продумываются они, нету заботы о ближнім своєму, о своїх согражданах. Тому, що... Пане Валентине, дехто взагалі придумує ці теорії заговору, а ви кажете, що це все не продумано. Ой, скорее всего, это не специальный заговор тут у нас, а просто вот именно безголовость, когда не умеют работать системно и ответственно, так получается. И что в этой ситуации? Мы имеем кризис какой? Ну, вот кризис медицинский, показывает, наши органы здравоохранения не справляются. Инфекцию еще никто на своей собственной шкуре, так если можно сказать, не ощутил. Вот я сюда ехал на такси и спросил, скажите, из ваших знакомых, друзей, пассажиров, кто-нибудь видел больного коронавирусом? Нет. Я говорю, у меня есть. Одна моя бывшая студентка, она заболела, но, слава богу, вылечивается. То есть народ не ощутил вот того
адского состояния, в которое нас пытаются вогнать средства массовой информации. Они перегинают, запугивают. Да? Как уже многие говорят, что не нужно ходить в парки, в леса. Но это же... Но с другой стороны, вот правильно был звонок, что опасность есть. Но опасность не прямо сейчас. Если мы не будем поступать правильно, системно, если у нас не будет тех органов, которые должны быть у нормальной страны, органы охраны от химической опасности, биологической, радиологической. Вот в Японии я много раз бывал и долгое время жил там. Они всегда, каждый день готовы к тому, что может быть неприятность, что может быть чрезвычайная ситуация, цунами, может быть землетрясение. И у них все подготовлены, знают, куда бежать, что делать, где все сложено. Так мы, вот это мы можем использовать для того, эту ситуацию, чтобы подготовиться. Потому что это не первая возможная пандемия и не последняя. Сьогодні такі у нас ефіри, два доктора наук. Але при тому всьому, ми всі розуміємо, що вірусологи, по суті, свою відповідальність перед суспільством в цілому світі, я говорю за цілий світ, не підтвердили. Ми боїмося вірусу, у нас вірус паніки. Вони нічого, вони сказали те, що ми знали, ну наші предки знали і 100, і 200 років тому. Треба мити руки з милом, що там ще, маску носити і самоізоляція на 40 днів карантин. Так, як... І от карантин робить для тих, хто приїжджає із опасних регіонів. От запустили в Западну Україну без контролю. Я до чого веду? Я говорю знов-таки про вірус паніки. Тому що вірус, він невідомий. Дійсно, в нього там не визнана етіологія. Він на одних безсимптомно діє, на відміну від простого грипу. На інших вбиває некроз легені і тому подібне. Але, знову ж таки, я би хотів, щоб ми дали людям якусь надію. До речі, у нас якраз є телефонні дозвонювачі. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Алло, добрий вечір, Руслан. Дзвонить Андрій, Київ, порядочний арестант. Нахожусь уже в этом режимі третій місяць. Ви мій юмор поняли. Господину професору вопрос. Наверное, метро надо було ще відкривати вчора, понимаете? І дзвонок з Волині мені не понравився. Так можна, понимаете, в погребі всю життя просидіти. Маленька критика. Японці, ребята, умні, і вони знають, куди біжати. Ну, хватить нас пугати. Я за відкриття метро, я за позицію Руслана. Дай Бог всім здоров'я. Андрій, порядочний арестант, Київ. Карантин. Дякую, пане Андрій. Да, ну, очень кратко. Я ж не призываю сейчас в схорони всім перейти, хоча деякі вже сидять в тих схоронах. Нам нужен дискурс правди. Врет нам на власть. Нагло врет. На, да? На Донбасі шостий рік люди в схоронах сидять, і в них карантин шестирічний. Да. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. Слухаємо вас. Я з міста Бровари. Чуєте мене? Так, чути, будь ласка, в ефірі. Ваше запитання чи, можливо, репліка? І репліка з запитанням. Річ у тому, що є багато за відновлення роботи громадського транспорту і багато проти. Але треба взяти об'єктивно до уваги, що правила перевозки порушуються перевізниками та пасажирами. От. Так що, ваше запитання яке? Питання в чому? А перевізник – це один з найтяжчих моментів по захворюванню. Значить, у мене таке запитання. Мені здається, чи вам здається, що це погоня за прибутками, а не, як би вам сказати, забота про людей. Тобто перевізники хочуть відновити свої прибутки і їм байдуже. Дякуємо, дякуємо шановному дозвонцю з Броварів, але це не тільки перевізники. Кожну людину поставили або ймовірне захворювання і ще менш ймовірна смерть від коронавірусу, або гарантована смерть від голоду, коли ти бачиш, що ти всі твої подушки безпеки вже, ну, скажімо так, зникли. Нас, зараз я вам переадресую це запитання, але ще у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло, добрий вечір, це Константин, Київ. Руслан, так, слухаємо вас. Україна – це не соціально відповідальне держава. Воно не відповідає совершенно за людей, які повинні створювати економіку. Виходить так, що у нас процент владельців автомобілів совершенно незначительний. И воспользоваться автомобилем могут не все. Я вот, у меня был такой прецедент, когда мне нужно было срочно ехать. Я затратил на дорогу туда и обратно, буквально в пределах Киева,
не менее 500 гривен. Вы понимаете, в чем дело? Там, если Кличко может себе это позволить, и это так было небрежно сделано, люди лишились возможности вообще, как говорится, приехать. Дякуємо, пане Константин, за вашу активність. Пане Віталій, дійсно зачепили таку тему. Я вважаю, якщо, скажімо, в метро, ну там, по-моєму, набагато простіше зробити знежараження. Я бачу, як в американському метро та в Нью-Йорку цілий ряд тих кварцевих ламп, якось потім бризкають дезінфектором в кінці такі мікрокрапельки. І таким чином якось то все. А в нас так, дозволили робочі місця, виходить на роботу, не дозволили транспорт. Зараз корки. В Києві, я думаю, не тільки в Києві. Руслане, в цьому має бути послідовність дій. Зрозуміло, що пандемія, зрозуміло, що економічна криза, зрозуміло, що вся світова економіка заходить у дуже глибоку рецесію. І мене дуже дивує, коли наші урядовці з оптимізмом починають говорити, та то в них, а ми тут розберемось, ми тут справимось, ми тут зробимо одне або інше. Немає послідовності дій. Український народ – розумний народ. І щоб йому пояснили, що так, ми впроваджуємо карантин на 8 тижнів. Чому 8 тижнів? Тому що 8 тижнів було задіяно жорсткого карантину в Ухані. 8 тижнів було задіяно жорсткого карантину в Німеччині. Тобто був досвід того, що ми мусимо 8 тижнів відсидіти. Більше жодна економіка, тим більше українська, потягнути не може. Тобто завідомо, розуміючи, що відбувається, як проходять практики проходження пандемії, можна було вийти до людей і сказати: «Люди, 8 тижнів ми мусимо просидіти. Далі, хочемо ми чи не хочемо, ми маємо починати працювати». І якщо ми сказали, що ми з 11 травня послаблюємо карантинні заходи, то ми повинні були реально подумати, як ці люди навіть в салоні краси, чи в відкритому майданчику кафе, чи ще в будь-якому закладі, який відкрився, як вони доберуться до роботи. От дзвінок, який у нас був з Дніпропетровської області, він, всі дзвінки правильні, тому що у кожної людини правильний погляд, але з її точки зору. Якось ці люди мають доїхати до роботи. Ви правильно? Політик, з точки зору політика. З точки зору політика, людини, політики не завжди будуть нести відповідальність за те, що вони роблять. От ви сказали про вірусологів, які не визнають того, де, яким чином з'явився цей вірус і чому світова наука не змогла його швидко локалізувати. Насправді, відповідь-то повинна бути швидка. В Україні хай знищена санепідемслужба. Але в інших країнах, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, є великий антивірусний центр державний, який прекрасно фінансується. Ніхто не визнає, чия провина. Це перейшло на рівень політиків. У Трампа вибори осінню, йому треба перевагати в себе. Він каже, це китайці. Китайці кажуть, чого ви до нас пристали? Ми справилися з своєю ситуацією. Ми в Ухані, у нас діти в школу пішли. Ми відкрили Діснейленд в Шанхаї. У нас все нормально. Що ви з нас хочете? Через те дуже рідка якість, коли політик, він є державником, а державник є політиком. Бо тоді це не просто бла-бла-бла і не просто позиція в парламенті, де лідер фракції, де вийти на трибуну, постукати, помахати кулаком, а де послідовність дій. От оцієї послідовності дій і поєднання мудрості державника із ролью політика, на жаль, сьогодні немає влади, не було вчора і не було позавчора. А український народ цього хоче. Він хоче вірити, що йому кажуть, що через 8 тижнів ми зробимо отакий-то крок. І він правильний чи неправильний цей крок, але він послідовний. Дякую. Цієї послідовності немає. Дякую. Я нагадую вам, що триває наше опитування. Проміжні результати ви бачите на екрані. Активніше голосуйте. Для нас дійсно важлива ваша думка. Пішли далі. Сьогодні депутати зібралися на позачергове засідання. Перше питання порядку денного – година запитань до уряду. Свій виступ прем'єр-міністр Денис Шмигаль починає хмелиною мовчання за померлих від COVID-19. Далі звітував, куди пішли 65 мільярдів з фонду боротьби з коронавірусом, та відповідав на запитання депутатів. Зокрема, щодо латання дірок в бюджеті. Розраховують на кредитні гроші від Міжнародного валютного фонду. Перемовини непрості, ви це знаєте. Мова йде про великі гроші для України, тим більше в час кризи. Мова йде про взаємну довіру. І сьогодні ми знаходимося вже на етапі близькому до підписання меморандуму і отримання першого траншу, так, як і було домовлено, що дасть нам змогу уникнути
фінансових проблем. Тому сподіваємося, що вже до кінця травня ми вийдемо на підписання документів, отримання першого траншу коштів. Головна перемога для перепона для отримання грошей – ухвалення банківського закону. Заради чого, власне, і зібралися сьогодні депутати, але спершу був звіт голови Нацбанку. Коронакриза – це перша в історії України криза, коли немає банкрутства банків, сплеску інфляції, катастрофічного падіння міжнародних резервів, довгих черг вкладників біля банкоматів. На відміну від попередніх криз, сьогодні банківська система не тягар для економіки, а її рятувальний круг. Ми не рятуємо її, вона рятує економіку. Попри буцімто острівець стабільності в особі Нацбанку, без грошей західних кредиторів – ну ніяк. Аби депутати не схибили та проголосували славнозвісний антиколомойський закон, до Верховної Ради прибув пан президент. Володимир Зеленський закликав ухвалити історичне рішення. Я звертаюсь до вас з повагою і хочу, щоб ви підтримали цей законопроект, який повинен захистити українську економіку. Як мінімум, принаймні, повинен захистити її і допомогти Україні саме зараз. На історичне рішення знадобилося менше півгодини. Розглядали за скороченою процедурою, замість 16 тисяч поправок залишили тільки 200, і їх голосували групами. Зрештою, законопроект ухвалили в цілому за 270 депутатів. З них тільки 200 голосів «Слуги народу», решту додали ПС, партії «Європейська солідарність», «Голос», групи «За майбутнє», «Довіра» і ще 10 голосів позафракційних депутатів. Втім, гроші Україна отримує лише після підписання закону. А це поки що неможливо, оскільки народний депутат Антон Поляков вже зареєстрував постанову про скасування голосування за антиколомойський законопроект про банки. І доки проект постанови не розглянуть на засіданні парламенту, підписання закону президентом і набуття його чинності неможливе. Попри це, президент вже подякував депутатам та навіть порахував зиск для країни. Дякую кожному нашому народному депутату. Незважаючи на всі чутки та звинувачення, на весь бруд, тиск, ви ухвалили багатостраждальний банківський закон. Ваше рішення стало зеленим світлом для отримання Україною важливої фінансової підтримки. Це мільярди доларів США. Власне, пане Валентине, всі сьогодні говорять про так звану бородату бабушку президента, яка фінансувала значну частину її компанії, по суті, яка витворила, бо вона є власником, ця бородата бабушка власником телеканалу, де демонструвався 95-й квартал, фільм про вчителя Голобородька. І так вийшло, що ця бабушка сказала, що буцімто немає відношення до тих 16 тисяч поправок, які, по суті, знівельовували демократичний принцип обговорення законопроекту перед його прийняттям. Сьогодні 55 депутатів, так званих депутатів від бабушки Бородатої, не підтримали. Це депутати від «Слуги народу». Це депутати, які були, по суті, ніхто, і звати їх ніяк. І ви знаєте, рейтинг президента, коли за нього проголосували 73%, що навіть би він вказав би на свого пуделя, чи на якусь там чау-чау, за нього і би проголосували, і вона би стала народним депутатом. Смотрите, это вы обращаете внимание на аспекты межвидовой борьбы между разными кланами в правящем классе. Внутривидовое. А, да, извините. Да, внутривидовое. Одни и те же, да, разные, мне все равно, кто, да, кто из них, да, потому что это не касается простого человека. Но Игорь Валерьевич Коломойский, он прав с юридической точки зрения. То, что они сейчас вытворяют, это антиконституционно, антизаконно, и вообще это опасно для украинского суверенитета и субъектности. То есть, вот, да, они хотят не отдать Игорю Валерьевичу его банк, потому что если отдать, то это будет крушение финансовой системы. Да, это так. Но они хотят сделать так, что украинская монетарная власть, то есть украинский банк, национальный банк, будет зависеть еще больше от международного капитала. Мы нарушаем принцип возможности опротестовать в суде любое решение. Да?
Не будет этого. Но что произошло? За этим всем стоит попытка надурить Международный валютный фонд. Он нам выкручивает руки и дурит. Они говорят, мы сейчас примем вот такое, что если захотим, в любой момент Конституционный суд отменит. Потому что, как и по земельному законодательству, это просто элементарно отменяется. Но за этим стоит потребность, нужна доза очередная. Этому наркоману нужна доза, щоб заплатити долги і ще влізти новий долг. Зрозуміло, у нас є телефонний дзвіночок, але перед телефонним дзвіночком, як надати можливість людям задати запитання, але так лапідарно, будь ласка, так чи ні? Ви вірите, що в нас є незалежна судова влада? Ні, то, звісно. Дякую. А тепер, будь ласка, телефонний дзвіночок в студії виведіть. Добрий вечір. Слухаємо вас. Хто ви, звідки ви? Ваше запитання. Попала Юрко Долина. Так. У мене таке от запитання щодо консолідації нашого суспільства. Я маю на увазі такий консенсус між перевізниками і пасажирами-громадянами. Ви розумієте, от у нас дві національні тварини в Україні. Це свиня і жаба. І от люди, у яких є свій автомобіль, їх давить жаба, що зараз маршрутчики виїдуть і підлатаються. Але ж він не розуміє, що є люди, у яких нема автомобіля, і їм треба їхати на роботу. І, бачите, влада от завжди нас зіштовхувала лобами. Замість того, щоб робити монетизацію пільг, вона зіштовхує лобами водіїв маршрутчиків і атовців і так далі. На вашу думку, коли вже Україна подолає оцю нашу історичну, ну так би, гниль. Щиро дякую вам за відповідь. Задушить внутрішню нашу жабу. Я перед тим, як надати можливість переадресувати питання пану Віталії, я дійсно мушу відмітити, що коли владоможці, які мають білу зарплату, навіть коли вони не ходять на роботу, бо карантин, які мають тілохоронців, перукарів, водіїв, вони навіть не можуть подумати, що є люди, які, виявляється, не мають особистого автотранспорту. І тому дозволити, будь ласка, ми тут частково знімаємо карантин, але при тому не дозволяємо громадський транспорт. І більш детально передрисовує питання про нашу таку зелену національну тваринку. Дякую, пане Руслане, але я, мабуть, тваринку, з вашого дозволу, залишу для пана Валентина. Чому? Тому що я хоч політик, але не політолог, тому там потрібно більш з філософської точки зору глянути. Я, з вашого дозволу, прокоментую три теми, які тільки що згадали. Перше, пана Смолія, банківську систему, друге, Міжнародний валютний фонд, і третє, власне, антиколомойський закон. Тому що всі вони несуть ознаки парадоксальності. Значить, перше, якщо беремо банківську систему, гордість пана Якова Смолія, він, до речі, дійсно професійний банкір, тут немає ніяких питань. Але якщо ми беремо перший квартал поточного року, 2020-го, то поки що немає повної оцінки, наскільки впала наша економіка, але я впевнений, що вона впала не менше, ніж на 7-8%. Але є статистика, що промислове виробництво впало на 5,1%, будівництво впало на 5,4%. До речі, будівництво в напрямку інфраструктури, де президент і прем'єр розповідають про велике будівництво, «большая стройка», так воно звучить у них словами, там якраз падіння 12,4%. Тобто реально, замість того, щоб щось будувати, воно тільки падає. Ну, кажуть, що заробітчан примусять на 6 тисяч гривень. Але, то теж така ж тема. Але, навіть ви знаєте, хто найбільше заробив в Україні за перший квартал 2020 року? Банківська система. Отримала чистого прибутку на 23,9% більше, ніж в минулому році, за цей самий період часу. Але цей прибуток був закумульований за перші два місяці. А у третьому місяці, у березні, вже отримали тільки 97 мільйонів. Подумайте, які були величезні гроші, лишилось 97. Чому? Жаба зачавила. Ось ота відповідь на те питання, яке нам дають, але я залишаюся рівнево пану Валентину. Чому? Вчора Міністерство фінансів розмістило в черговий раз облігації внутрішнього державного займу. Розмістили і отримали 19,6 мільярда гривень. Середньозважена ставка 11,2%, але більшість акцій було продані із ставкою 16%. У чому парадокс ситуації? Національний банк постійно опускав облікову ставку Національного банку. Що таке облікова ставка? Це коли комерційний або державний банк приходить до Національного банку, і Національний банк йому позичає під 8%.
Потім Міністерство фінансів і інша, вже виконавча відка влади, розміщує облігації. І комерційний банк, який взяв у держави Україна під 8% гроші, прийшов і купив у держави Україна тільки через виконавчу відку влади уже облігації, де держава йому має віддати 16%. Питається, для чого банківській системі в такій ситуації фінансувати реальний сектор економіки? Тому всі країни, які цивілізовано підходили до подолання пандемії і кризи, вони пішли іншим шляхом. Вони зробили кредитні канікули, вони наоборот дали безвідсоткові кредити нульові для того, щоб економіка не зупинилась. Наші пішли іншим шляхом, вирішили заробляти на державі Україна в кінцевому етапі на кому? На українці. Руслан, тут друге питання. В цьому році нам треба віддати 17 мільярдів доларів в цілому. Що ви розуміли, це орієнтовно 11 тисяч гривень на кожного громадянина України. І це не жарти, тому що, як Тетчер говорила, немає грошей держави, є гроші платників податків. Їх десь треба зібрати. $405 із кожного жителя нашої держави треба віддати в цьому році. 7 мільярдів – це зовнішні зобов'язання, 10 мільярдів – це внутрішні зобов'язання. Але внутрішні зобов'язання через облігації, знову ж, внутрішнього займу, які в минулому році на 119 мільярдів в основному скупили іноземці. Чому і коливання були, то курс йшов вверх, низ, то якимось таким чином коливання. Значить, у цьому році нам, Міжнародному валютному фонду, треба віддати 1,2 мільярда доларів. Тільки Міжнародному валютному фонду. Саме тіло кредиту біля мільярда і 200 мільйонів зверху від того, що є. Ще мільярд, який у 2015 році на той час президенту Порошенку дали кредитів під гарантії уряду Сполучених Штатів Америки. Тобто, безпосередньо до Міжнародного валютного фонду має відношення 2,2 мільярда грошей із 17 мільярдів заборгованості. Якщо ви подивитеся на Міжнародний валютний фонд, що він робить у ці дні, то Міжнародного валютного фонду на заявок на фінансування від 100 країн. Від 100 країн. Ніколи такого не було. Загальний пакет, що може дати Міжнародний валютний фонд – 100 мільярдів. На даний момент, за останніх 10 днів, він видав 50 країнам 18 мільярдів. В основному видаючи по 400, 200, 300 мільйонів. Це Ефіопія, це Непал, це Таджикистан, це Казахстан. Списку немає. Знаєте, чому немає? Тому що вимога дуже проста. І чому Україну перевели із трьохрічного системи фінансування на програму «Стендбай»? Хочеш отримати гроші? Будь ласка. Заявку з деталізацією, куди ти хочеш ці гроші задіяти. І здальше повну звітність. Тобто вкрасти ці гроші ніяким чином не вийде. 5 мільярдів ніхто нікому не дасть, те, що говорять. Очікувати 2,2, там, де задіяні гроші Міжнародного валютного фонду, цілком ймовірно, але вони пройдуть отак. Не в бюджет латання дирок, а повернеться зразу до Міжнародного валютного фонду. Дякую. Перед тим, як надати можливість на телеглядачу сказати... У мене ще третя тема. Телеглядачу, будь ласка, стосовно цього антиколомойського закону. Ось якраз і він. Але, будь ласка, бо там кажуть, що, що там Україна стане взагалі об'єктом і тому подібне. І так само лапідарно, коротко. Ви вірите, що в нас є незалежна судова влада? Та, ну немає. Але ви зрозумієте сутність закону. Що у ньому, як кажуть, сухому залишку? Так? В сухому залишку риторика одного з бувших власників великих українських банків, який казав, мені цей банк нафіг не потрібний. От дайте мені 5 мільярдів баксів, і я буду щасливий від того, що є. Друзі. Що прийняли сьогодні в Верховній Раді? Заборону повернення назад власникам через банків. Суду. Заборону. Але виплату компенсації. Через те, якщо таким чином старається хтось обманути Міжнародний валютний фонд, то так не вийде. Можливо, це буде дійсно лохотрон. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Слухаю вас. Хто ви? Звідки ви? Назвіться ваше запитання. Так, здається, зірвався. А, є дзвіночок. Будь ласка. Хто ви? Звідки ви? Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Ваше запитання до гостей. Я що хотів сказати. Таке враження, що народ не розуміє, що це така епідемія. І
вроді як злива пройшла, пішла, пересиділи і вийшли, і далі почали косити. Ні, ребята, чим раніше ми зрозуміємо, що одного чого треба буде відказуватися, кої ті віші по-другому аналізувати і другими методами пустуватися, то і буде наше спасіння. Якщо ми так і далі думатимемо, що там проскочимо, це все глибока ошибка. Дякую вам. І ще хотів додати, що народ і жде від політиків що-небудь конкретних якихось рішень, а от ці там таракани в банки, знаєте, воно вже ті рейтинги вже... Раз, дайте, будь ласка, інший телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Хто ви, звідки ви, назвіться, будь ласка. І ваше запитання. Алло? Так, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Я хотів би сказати Скоцику, що тут же ж не тільки облікова ставка, а на депозитах скільки людям дають, що невигідно буде вложити туди скорості депозити. Розумієте? Мало того, що держава обирає 18% і плюс ще 1.5% військовий збор, 19.5% на рівному місці, в тому числі, я колись Руслан казав вам, грабові, які пенсіонери положили 5-10 тисяч бабушки, дідушки собі на смерть, гроші это, і то обирають, і то податками облагають всі на світі. За що? Да його гнать шиє того смолія, а зарплата в нього 400 тисяч. Жінка моя медсестрою працює, 5 тисяч зарплата, це зарплата 80 медсестер. Можете собі, а не жирна. І тепер я вам скажу, зацепили за метро. Дивіться, не відказалася ми, Америка, від метро. 83 тисячі умерших. Англія не відказалася. 33 тисячі. Італія 30 тисяч. Франція 27 тисяч. Кому відкривати? Куди ви нас ведете? За що ви агітируєте? Що відкривати? Я боюсь за маршрутки, що наб'ються як сельодки. Позаражаємося всі. Дякую. Дякуємо. Це була репліка. У нас ще телефонний дзвіночок є. Доброго вечора. Прямому ефірі. Хто ви? Звідки ви? Будь ласка, назвіться і ваше запитання. Добрий вечір. Я по банку. Будь ласка, говоріть. Я по банку. Дивіться. У 2008 році ми взяли кредит у приватбанку. Валютний кредит. На 15 років. Тепер ми платимо у вересні місяці, ми вже виплатимо за 11 років. Ще остається 5. Тепер сума, кожен місяць нам треба платити $265. І оце вже ми платимо 11 років, і сума не зменшається. Дякую, я вам можу тільки поспівчувати. І нагадую, що триває наше опитування. Проміжні результати ви бачите на екрані. Долучаюсь до голосування за кілька хвилин в наступній частині програми Prime Analytica. Організація Об'єднаних Націй запасається їжею. В ООН прогнозують глобальний голод через пандемію коронавірусу. Цього року близько чверті мільярда людей на планеті у 30 країнах світу можуть випробувати масовий голод. У 10 з цих країн вже понад 1 мільйон людей потерпають від нестачі їжі. Україні поки обмежили лише експорт гречаної крупи, зерно навпаки вивозять рекордними темпами. Україна є житницею світу сьогодні, не лише Європи. У нас достатньо кількості і у нас є 6-місячний запас для споживання України до нового врожаю. Ми працюємо з фермерами, працюємо з відповідними агрокомпаніями, з якими проводимо щотижневий аналіз того, як треба вести політику в експорті продовольства, зерна в тому числі. І якщо ми не зробимо сьогодні експорту в тих кількостях, які маємо зробити при 6-місячному запасі, якого точно хватить до наступного врожаю, ми отримаємо просто зерно, яке необхідно буде викинути на смітник. Отож, переходимо до обговорення. Пане Валентине, ви почули, ви зачепили дуже таку цікаву тему – внутрішньовидова конкуренція. Тобто внутрішньовидова, вона завжди жорстокіша, бо це не стільки за територію, стільки за самку,
в ролі самки зараз держава, і за їжу, в ролі їжі – це державний бюджет. Тобто це як і свині біля корита. На вашу думку, відповідально зараз, так як Шмигаль захищає, торгувати на повну катушку зерном, коли ніхто не дозволяє, навпаки, тільки скуповують? Конечно, в полной мере ответственно, потому что он там оказался не случайно, он защищает интересы определенных внутривидовых сил. Вы помните, что там они по поводу электроэнергии решали, у кого покупать, у кого не покупать, да? А с точки зрения продажи зерна нужно очень хорошо подумать, потому что очень есть важный вопрос – это продовольственная безопасность. Может ли Украина обеспечить себя полностью тем, что необходимо, если вдруг пандемия будет продолжаться не вот эти 8 месяцев, а год, полтора, о чем говорят. Она нас еще фактически не зацепила, только вот некоторые районы и области. А если будет вторая волна, к этому нужно быть готовым психологически, институционально. Должны быть созданы соответствующие институты и должны быть запасы. Все советские запасы были распроданы. Дякую, дякую. Пан Віталій, власне, я навіть підписався на вашу групу, що купи хату в селі. Я розумію зараз, що в селі, можливо, хто має, бодай, 10 сотиків, легше вижити, бо держава нам теж не допомагає, вона ще навіть заважає. Але прокоментуйте. Це, по-моєму, вже гірше. Це колись називало вредительство. Ну, я не хочу до риторики сталінізму, але... Руслане, ви згадали, що у нас дуже багато людей, які не мають власного транспорту, але в нас разом в країні, разом з тим, 8 мільйонів людей, які не мають власного житла. 8 мільйонів людей. Разом з тим, у нас на селі пустує сьогодні 252 тисячі хат. Біля кожної хати 1,2 гектара землі, земельний наділ. Це 300 тисяч гектарів. Це в середньому. Це в середньому. Ну, це офіційна статистика. Так. І тому, коли ми бачили, куди заходить економічна ситуація, пандемія, і що буде в місті, а в нас, до речі, також свіжі цифри, 16% людей роботоздатного віку втратили повністю джерела надходжень. Повністю, на сьогоднішній день. Їм треба якось жити. Це не питання, чи є продукти в магазині, чи їх немає. У них просто нема за що купити. Тому ми закликали голів сільських рад, громад на місцях. У вас стоять порожні хати? Будь ласка, давайте разом запросимо людей, хай приїдуть. Віддайте безплатно хату, але хай люди Пан живуть. Пан Віталію, без мікрокредитів, без лізингу, без скидок на пальне. Ну це ж буде збитково пане, все. Пане Руслане, знову ж, якщо ми візьмемо 100% продукції сільського господарства, яка виробляється в Україні, 65% виробляється тими людьми, які не мають ні кредитів, ні ПДВ, нічого-небудь іншого. Це люди, які не вважають себе сільськогосподарськими виробниками. Це ті, які працюють на своїх городах. Про це ніхто не говорить, але це 65% продукції сільського господарства. І прокоментуйте, будь ласка, все ж таки заяву Шмигаля. Який... Заяву Шмигаля, аби б я стояв на його місці за трибуною Верховної Ради, я б сказав дуже просто. У нас є два державних інструменти. Це Держрезерв і Державний аграрний фонд. Завдяки Держрезерву ми вам гарантуємо, що ми закупимо в комори держави стільки продуктів харчування, скільки потрібно. Для того, щоб пройти мінімум запас 6 місяців, треба на більше? Ми закупимо на більше. А для того, щоб наші фермери, виробники не постраждали в ситуації з коливаннями цін на продукти сільського господарства, в нас є друга інституція – Державний аграрний фонд, який виходить на ринок сьогодні, і ми говоримо, що ми будемо купляти пшеницю сьогоднішнього дня по 220 доларів за тонну. Тобто в тебе є регулятор ціновий, в тебе є регулятор продовольчої безпеки в руках. Разом з тим ні слова про це не було сказано. Була відговорка про те, що да, у нас там буде, да, у нас я спілкуюсь з фермерами. Хто з якими фермерами спілкується? Яка статистика вам сьогодні говорить, скільки 65% оцих людей, виробників сільського господарства, реально чого зібрали? Немає статистики зовсім, яка про це говорить. Підтвердіть, будь ласка, чи спростуйте, це правда, що сьогодні зняли? Що? Голову. Сьогодні звільнили голову Державного аграрного фонду, але теж дуже цікава ситуація. Зняли, а за перший квартал поточного року там збитки майже 300 мільйонів гривень. Уявіть, це регулятор ціновий в руках держави, який отримав такі збитки за тільки один квартал роботи. Тому
Ну, він не виконував тої функції, яку потрібно виконувати. Я не маю увазі людину, яку, я його не знаю, призначили з'явити. Або, ймовірно, навіть корупція. Ймовірно, навіть корупція. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. Алло, добрий вечір. Слухаємо вас. Алло. Будь ласка, ваше запитання. Я з Уманського району. Я на що транспорту. От дивіться, відкривають базари, відкривають магазини. Я у селі живу. 25 кілометрів районного центру. Чим мені туди поїхати? Так само, ну, навіть у місті, із далекого якогось віддаленого району. Чим туди добратися до того ринку чи до того магазину? Транспорт у селі пані... 2 місяці не можу в села виїхати. Пані, два місяці я не можу в села виїхати, тому що автобуси не ходять. Я навіть не можу пенсії отримати, тому що карточка у районі. І знаєте, може вам стане легше, я вам можу тільки поспівчувати, бо, ну, бачите, так влада навіть не думає, що, виявляється, у людей може не бути особистого транспорту. Ще, будь ласка, телефонний дзвіночок. Це дід Михайло, Харківська область. Я живу на хуторі, і дуже тяжело куди-то вибратися, а я нуждаюсь в лікарствах. У мене к вам просьба, пожалуйста, подскажіть там, кому треба. У нас таких хуторків на Україні дуже багато. Пусть создадуть автолавки аптечні. Пусть хоч раз в неділю під'їдуть і допомагають людям. От є у вас можливість і знайомства, і зв'язки. А по транспорту хочу сказати одне. Запускати його давно треба. І обов'язково у нас з системи «Сімашка» много осталось в больницах и на складах. Это кварцевые лампы. На конечных остановках 5-10 минут, и машина обеззаражена. Ведь не только, допустим, коронавирус можно обеззаразить, но и вирус гриппа, и другие бактерии в себе. Это да, сам Бог велел это делать постоянно, а не тогда, когда петух жареный клюнул. Дякую. Это можно... Дякую вам за вашу пораду. Справа тим, що вони нас, якщо і слухають, то тільки для того, щоб потім оголосити, що буцімто по завершенню карантину телеканал КРТ буде перевірка від Нацради. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше запитання? Да, добрий вечір, пане Руслан, гості студії, добрий вечір. Це Краматорськ. Краматорськ, ребята, сиділи свій срок 2 місяці. Карантин, і от смотрю КРТ, жду утром, вечером, повторення, інтересно, да? Сейчас будет вопрос. Вот мы обсуждаем все это, я понял одно. Я уже тоже старый больной человек, как говорят. Я понял одно. У нас потеряно все в Украине, кроме аппетита. Кроме аппетита нажраться, коррупция. Вот и все. У нас убито все. Вот вопрос к гостю студии с левой стороны. Помоложе человек сидит. Я забыл, как зовут. Извините. Виталий, вот смотрите, Скосов. Мы за 29 лет независимости мы пришли к яме. А наши соседи поднялись вверх с этих ям, понимаете? И мы сейчас обсуждаем, что дальше, ребята. Пропито, проезжено все. Вот дальше, вот элементарный вопрос. Я Руслану говорил неоднократно. Одесса грузится зерном. И по сегодняшний день стоят баржи в очереди за нашим зерном. А впереди еще неизвестно, сколько будет карантин. Вопрос к гостю студии. Что же мы будем кушать, дорогие мои, если правительству по барабану? Дякую, але у нас всі тут молоді. Пан Валентин теж молодий, а духом то ми такі вже чисто молоді. Але, пане Віталію, відповідайте. Вам питання. Їсти у нас буде що, і я можу вам сказати впевнено, що ми виконали повністю 100% план посівної кампанії цього року. Ми засіяли 15,5 мільйонів гектарів. Це на 600 тисяч гектарів більше, ніж минулого року. У нас є величезні проблеми – це засуха. І у нас, до речі, є дуже погана, трагічна ситуація останніх днів. Це коли фермер з села Шевченково, з Маївського району Одеської області, 66 років, звичайний дядько, який взяв у односельчан 150 гектарів землі, він наклав на себе руки, коли прийшов до поля і побачив, що все те, що він вирощував, просто-напросто зникло. Тому ще раз кажу, якщо держава буде розумно, грамотно використовувати ті державні інструменти, які є в руках, без харчів ми не залишимося. Я вибачаюся, ще один телефонний дзвінок, а потім вже передам вам. Будь ласка, хто ви, звідки ви і ваше запитання? А, Полтава, Юрко Долина. От чоловік із Краматорська прямо зірвав моє запитання з язика. І от депутат, чи хто там сидить, от відповідає, що ми не залишимося голодні і так далі. Ну це ми вже чули, коли нам ваучери видавали, що ви люди не залишитесь, і земля, і ви не залишитесь. А все одно, які заходи треба прийняти? Я не вірю.
Хоч би один самоліт мрію ще построїли за 30 років. А ви нам все обіцяєте. Ви можна, не залишите. Можна я дам відповідь? Дуже, тому що ви перетягуєте час. Я зараз, пан Валентин. Пан Валентин, будь ласка, відповідайте, хоч питання було не адресоване не вам, але ми розуміємо, про що йдеться. Ну, я хочу сказати, що дуже важливо те, що говорять зрителі. І важливо, щоб були такі институты, такие группы людей, которые могли бы обобщать это и потом заставлять выполнять. Ну вот мой коллега Виталий сказал, что вот надо, чтобы держава такое делала. Ну не будет эта держава делать, вы должны ее заменять. Если вы такой толковый, знаете про аграрный сектор все, другие знают про индустриальный, уже пора появиться нормальной оппозиции. Не та, которая просто фрондой занимается, да, по политическим вопросам друг друга грызет, да, а вот обобщать это и защищать простого человека. Вот несколько дней назад была актуальна тема, как выехать украинцам за границу. Кто-то мог бы, не государство, если оно может только создавать проблемы, помочь людям временно поехать туда, обеспечить, это могли бы делать политики. То же самое про эти хаты. Я послушал это и думаю, правда, это должна быть национальная программа. Как вот эти 250... Ну, будьте красные гроши. Ну, так это не должна эта держава, а это должны быть народные силы. В каждом регионе есть свои бизнесмены, честные политики. Настало время реализовать концепцию Голобородько. Вот того учителя и того президента, который ездит на велосипеде. Этот не справился с ней. Новый нужен. Дякую. У нас есть ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Якщо можна, коротко ваше запитання. Добрий вечір. Так, слухаємо вас. Пане Кацаба. Так, ми вас слухаємо. Так, це я Руслан Кацаба. Ви мене чуєте? Так, ми вас чуємо. Так, слухаю вас. Ви знаєте, наскільки ви є маргінал? І розумієте мене чи ні? Я маргінал. Червоний той галстук і ваше обличчя – це є російський фашизм. О, Боже, я вас дуже прошу, я рідко зловживаю з ним прав. Відключіть, будь ласка, неадекватного. І переходимо до наступної теми. Малюків-засновників Києва Кияща, Хорива та їхню сестру Либідь одягнули в захисні спецкостюми та маски. Так українці долучилися до світового флешмобу на підтримку лікарів, котрі ведуть боротьбу з коронавірусом. Фото акції опублікував автор скульптур Володимир Журавель. На світлинах Кий тримає в руці негативний тест на коронавірус. Скульптури дітей переодягають вже не вперше, це вже, для прикладу, восьмий раз. І, нагадую, триває наше опитування. Проміжні результати ви бачите на екрані. Долучайтеся до голосування за кілька хвилин в наступній частині програми Prime Analytica. Будь ласка, зараз поки що проміжні результати. У нас 57 за те, щоб варто відновити роботу громадського транспорту вже зараз, 43 – ні. Вас буквально по одній хвилині для прокоментувати ці проміжні результати. Ну, знову ж, економіка не може зупинятися, вона повинна рухатися вперед, запасу міцності у нас немає, але це мистецтво влади – провести запуск економіки таким чином, щоб це не перетворилося в другу хвилю коронавірусу. Ось і все. Зрозуміло. Давайте таким чином. Ви ж політик. Я розумію, що політики, вони трошки популістичні. Але, на вашу думку, якби ви були на посаді президента Зеленського, от як сказали, а ще краще, коли прийшли на посаду Зеленського за допомогою образу Голобородька. Що би ви обов'язково виконали того, що Зеленський не виконав? Обов'язково. Чекайте, пане Руслане, я екс-кандидат в президенти України. У мене була чітка програма, яка багато в чому протилежна до програми діючого президента, в якій лежить прагматичність і послідовність. Я чому хотів відреагувати там на коментар хлопця з долини, от мені цікаво, чим він там займається. А я з дружиною на своєму городі посадив картоплю, моркву, буряки і все зробив для того, щоб моя родина з 600 городу мала все, що потрібно. А в полі, де я орендую землю, я посіяв пшеницю, овес і жито для того, щоб країна була з хлібом. Оце мої реальні кроки, які я зробив своїми руками, разом з тим, що є. А на рівні держави має бути послідовність, грамотність і професіоналізм влади, чого сьогоднішній день немає. Ваша хвилина. Перше, нужен язик правди. Мы привыкли к тому, что нас держат в теплой ванне. Не 8 месяцев, не 8 недель нужно отсидеть в карантине, а вот сейчас чуть-чуть, 3 недельки, потом еще 3 недельки. Говорите с нами правду. Да? Приглашайте экспертов. Второе, президент должен
наказывать провинившихся своих друзей, а не быть заниматься всепрощенчеством. И нам нужно рассматривать альтернативные программы развития. Есть они и в финансовой сфере, и в сфере обеспечения продовольственной безопасности, и в других. И это все в рамках дискурса правды. И помогать простому человеку. Не тех, кто рядом находится, кто уже запустил руку в государственный карман, а простого человека, труженика, нужно поддержать, и обездоленных. Ну, ви ж розумієте, це риторично, звісно, але коли ви говорите, що держава має допомагати, це означає, що ви відкриваєте можливість державним чиновникам, держимордам, обікрасти тих самих людей, коли Путін того не допомагає. Вот тут-то и нужна реальная оппозиция. Вот я о чем говорю. Да? Реально те, кто рядом с народом находится, у кого есть сердце, а не у кого есть только карманы. Почули вас, почули. Настав час прощаться с нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були професор, доктор політичних наук, кандидат юридичних наук Валентин Якушик та політик, доктор економічних наук Віталій Скоцик. Дякуємо їм за таку змістовну емоційну розмову, а ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.